У міському бюджеті Черкас на 2013 рік затвердили витрати на утримання апарату управління. Тепер вони на 15 мільйонів гривень менше від необхідного. Про це пише «Акцент». Таким чином, міськвиконкому доведеться оптимізувати свою структуру, а значить зменшити видатки з заробітної плати і використання енергоносіїв. У той же час на сферу спорту в бюджеті міста на 2013 рік заклали аж на 5 мільйонів гривень більше, ніж минулоріч. У наступному році збільшуються видатки на виплату премій школярам і педагогам, стипендії міського голови і на фінансування інватаксі. Черкаси 2013. Нові тротуари, транспортна система та Хрещатик. Що очікує обласний центр у цьому році, пише «Молодь Черкащини». У нинішньому році Сергій Одарич обіцяє активно ремонтувати тротуари, закупити великі автобуси замість маршруток. Історична черкаська вулиця Хрещатик змінить свій вигляд. Після цього її перекриватимуть на вихідні, а у свята тут проводитимуть усі гуляння. Серед пріоритетів і підготовка до святкування 200-річчя від дня народження Тараса Шевченка. Міська влада планує створити базу даних містян, які хотіли під час святкувань оселяти в себе вдома іноземців. Генерал СБУ з Христинівки попереджає про зовнішню загрозу. Про це пише газета «Вечірні Черкаси». У ході прямого ефіру телеканалу ТВАЙ зробив сенсаційну заяву уродженець Христинівки, колишній керівник СБУ, екс-голова комітету з розвідки при президентові України Ігор Смешко. У даний час ситуація в Україні залишається зовні стабільною. Однак, як зазначають деякі політичні експерти, вона несе в собі певний вибухонебезпечний потенціал, який може знайти свій вихід у революційних подіях. При цьому не виключена роль втручання певних зовнішніх сил, які можуть спробувати в своїх інтересах впливати на внутрішню українську ситуацію. Після свят у відділенні гастроентерології побільшало пацієнтів, пише газета «Черкаський край». Ми гуляємо і зимовим святкуванням ще не кінець, а печінка та підсумкова вже перетрудились. Справа під ребром тисне, зліва тягне. Все, пора голодувати. Проте гастроентеролог обласної лікарні Олеся Купольчук не радить робити такий різкий стоп, як і вдаватися до жорстких дієт. Це буде просто ще один стрес для організму, який навіть може стати причиною загострення хронічного гастриту чи виразки шлунку.